Доброго вечора. Я Тетяна Даниленко, це Кримсько-татарський канал АТР. І наша програма «Прайм». Її гостем сьогодні є Святослав Юраш, народний депутат «Слуги народу» і член нового МФО «Цінності, гідність, родина». Вітаю вас. Вітаю вас. Ініціатор, співголова. Ініціатор, співголова і людина, яка тримає головний удар з приводу критики внаслідок створення цього об'єднання. То все-таки, що це взагалі було? Це спроба України, українських політиків застрибнути в антиглобалістську тему загальносвітову. Що це взагалі? Ні в якому разі. Українська сім'я, як така, має численні питання і проблеми. Перш за все, дикий рівень алкоголізму, неприйнятна ситуація українських сиріт, які, на жаль, не мають надто часто шансу на гідне життя. Маємо проблему диких рівнів розлучень, які відбуваються перш за все через економічні чинники і багато інших питань. Для нас, як парламентарів, дуже важливо розуміти, що ми повинні пропонувати рішення цих питань. Що ми будемо робити? Словом, зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Тобто якщо малювати це в загальних трендах ідеологічних, ми розуміємо, що українська нація консервативна. Ми розуміємо, що їй близьке соціальне сприйняття саме консервативного толку. Нас дуже важливо розуміти і пояснювати, що це не є якась аберація, це є частина західного того ж тренду, бо консерватизм західний має горду давню традицію. Росія, як і все інше, в цьому випадку Заходу це вкрала. І питання в тому, що західні консерватори в сучасності мають багато що запропонувати, бачу сказати. На превеликий жаль, часто оточення своє моє громадське середовище, воно споживає лише з одних джерел інформацію про Захід і думає, що він однобокий. Я думаю, що те, що ми бачили на виборах, і те, що ми бачимо в багатьох протестах, показує, що західна реальність не однобока. Більше того, на Заході члени інтелектуали, які консервативну точку зору можуть окреслити і артикулювати, і аргументувати дуже вражаюче. І я сподіваюся, що нашою роботою також буде інформувати про точку зору, яка на Заході і в світі вельми сильна. Ну, те, що називається в Європі правим поворотом, відбулося досить давно, і вже одні політики тріумфально прийшли до влади, інші вже з неї пішли, хтось не став вождем, а хтось став. Ви маєте щось спільне з усіма цими політичними силами, яких називають там, які об'єдналися в Європейський альянс народів та націй, так? Ну, тобто, моральним лідером якого є італійський політик Матео Сальвіні, який, до речі, на цих вихідних показав не дуже хороші результати. Це не формування партії, організаційне об'єднання, яке має певні конкретні слова. Це не об'єднання в ім'я того, щоб вписатися в якийсь контекст європейський. Це об'єднання в ім'я вирішення конкретних проблем. А саме проблеми, які українські сім'ї відчувають і бачать перед собою. Для нас це є об'єднавчим слоганом. Багато інших питань, якщо з'являться обговорені, у нас буде непогодження всередині. Але принаймні по сім'ї парламент об'єднаний. І давайте за це порадіємо, що український парламент хоч у чомусь єднається. Слухайте, ну а як це корелюється з заявами міністерки освіти Ганни Новосад про те, що, я дослівно цитую, розпочала свою роботу на посаді міністра з протистояння курсу «Основи сім'ї». Наступний крок – гендерно-нейтральна школа, викоренення гендерних стереотипів з підручників, там, грубо кажучи, математики, де Одарочка вишивала, а там Миколка забивав цвяхи і так далі, і так далі. От є, дивіться, пані Новосад сказала дуже багато в цьому інтерв'ю, що всі рвали по-своєму, і всі говорили по-своєму. Ми в скорому часі, я сподіваюся, побачимось з пані Новосад, з пані міністром, і ми обговоримо з нею про ситуацію основи сім'ї. Ми розуміємо, що проблеми є в підручнику, який презентувався і презентується далі. МОН поки що офіційно лише не рекомендував до навчання цей курс. Наше завдання переконати їх в іншому, дати і окреслити розуміння, як цей курс можна покращити, розширити і заповнити дуже багатьма питаннями, які дійсно потребує молоде покоління. Розуміти, що таке взаємини, які ризики і перспективи цих взаємин, а також як до них ставить принцип. Тобто ваше об'єднання виступає за курс основи сім'ї. Дивіться, ми розуміємо, що сім'я і розуміння сім'ї, і взаємин, принцип між людьми – це одне з тих перших навиків, які всі пізнають. І нам треба, і дуже важливо, щоб люди пізнавали це усвідомлено. І для нас важливо, щоб цей курс був доповнений і покращений. Ви розумієте, так, що ви зараз як політик заявляєте про те, що ви проти позиції міністра освіти Ганни Новосад, яка представляє вашу коаліцію? Я ні в якому разі не є проти пані Ганни Новосад, тому що моя з нею історія взаємодії максимально конструктивна. Тому я впевнений, що те інтерв'ю, в якому багато речей вона доповнила і підкоректувала, тому що там лише
більше членів дискусії по це питання зайняла історія з зарплатами, яка там була теж задана в цьому інтерв'ю, і там теж були фрази, які потім інтерпретувалися медіа, як вони хотіли. Не може бути такого, що яке інтерв'ю не дасть міністр, те неправильно інтерпретує. Значить, на жаль, апетит нашого медіа, вони драматичні, і вони завжди бажають шукати драматичних хедлайнів. Впевнений, наше спілкування теж з'явиться пара. Я думаю, що з пані міністром, знову ж таки, я сподіваюся на спілкування, і ми в цьому спілкуванні сподіваємося матимемо конструктивну позицію обох сторін. І після цього спілкування вже поговоримо про те, чи ми за пані міністра, проти пані міністра, в чому погоджуємось, в чому не погоджуємось і так далі. Гаразд. Що все-таки вас всіх об'єднало, таких різних? З вашої партії, велика частина людей все-таки потрапили в це МФО. ОПЗЖ там повним складом в цьому ж МФО. «За майбутнє», «Довіра», позафракційні. Абсолютно. Голос вирішив... Не зовсім. Дивіться, історія в чому? Нас всіх об'єднало, перш за все, розуміння, що сім'я є основою суспільства. Для це є що особисті причини в дуже багатьох присутніх там в залі, що суспільні. Ми бачили ці числа, приблизно підрахунки населення, і ми розуміємо, що в нас є біда населення. І є така фраза давня англомовна політології «demography is destiny». Демографія є доля. І нам треба розуміти, щоб ця демографічна яма, яка в нас сформувалася, щоб по ній було якесь вирішення, треба працювати і пропонувати якісь вирішення. От ми з'єдналися навколо питання того, що сім'я, як базова основа суспільства, має своє становище покращувати в Україні. Має бути чимось численнішим, міцнішим і успішнішим. Якими інструментами це можна зробити, на вашу думку? Я вже окреслив перше питання, про яке ми теж говорили між собою. Це питання освіти. Те, щоб в освіті мати повногранне розуміння для будь-яких поколінь того, чому сім'я це важливо, правильно, корисно, як до неї підходити, як її будувати, з чого остерігатися і так далі. Тобто ви за курс не сексуальної освіти, а основ сім'ї, правильно? Вже в курсі основі сім'ї потрібно говорити і про ризики, і про питання, які стосуються кожного з нас, коли ми думаємо про взаємини з людьми в принципі. І я думаю, що дуже важливо якраз в цьому курсі основи сім'ї говорити і про ризики, які можуть бути у взаєминах між людьми. Це перше. Друге питання, насправді, це питання, яке нас об'єднує з певними нашими опонентами. Це питання реформи протидії проституції в Україні, або торгівлі людьми в Україні. Ми знаємо чудово, що система, яка в Україні є, ніби яка забороняє усе і вся, не працює. Ми бачимо це, коли йдемо про Хрещатик, коли нам здають різні дивні рекламки. Ми бачимо це з розповідь на всіх TripAdvisor'ах і сайтах для іноземців, де приїжджають маса саме для секс-туризму. І ми тому розуміємо, що потрібна реформа цього питання. Ми розуміємо, що є в світі різні моделі того, як це можна робити. Але та модель, яку часто презентують і показують дані, є неефективніша, це шведська модель, яка карає клієнтів, а не карає жертв торгівлі людьми, а саме проституток. І ми почали цей діалог всередині, коли б рішення повногранне по тому, як по цьому всьому йти, яку саме форму цієї шведської моделі втілювати, тоді будемо вже оголошувати і вже саме по це спілкуватися. Але це такі перші два питання, там є численніші питання, я вже називав їх алкоголізм, сироти, так далі. Але якщо ми говоримо перші питання, які виникають саме в розмовах і всередині групи, і з зовнішніми гравцями, то ці два питання, вони безсумнівно стоять перше. Все одно мало зрозуміло. Сьогодні, до речі, один з членів вашого об'єднання, Юрій Павленко, колишній уповноважений з прав дитини, заявив про те, що невдовзі розпочнеться масова кампанія з критики національного всиновлення і пропаганда, відповідно, міжнародного всиновлення. От ви в цій ситуації, наприклад, це от просто таке питання, там, індикатор, так? Ви що будете підтримувати? Дивіться, перше... У вас будуть напрацьовані якісь спільні позиції? Перше все зрозуміло. Тобто я перше озвучу по освіті, теж основа сім'ї курс має бути, його треба доповнити, розширювати. Тому це питання діалогу з Міністерством освіти для нас дуже важливий, тому перше це зрозуміло. Друге, по реформі проституції теж зрозуміло, що тепер не працює, треба думати як по-іншому. Як по-іншому думати? Є шведська модель, яка показує дані, що працює, і нам треба думати, як інтегрувати. Тому все зрозуміло. Так. Перше. Друге, у питанні усиновлення. Кожна дитина в Україні заслуговує сім'ю. Питання в тому, що, знову ж таки, наша система в Україні усиновлення не працює на 100%. У нас є система деінституціоналізації, і там працюють що міжнародні гравці, що наші українські гравці, щоб сироти нарешті в Україні отримали сім'ї. Щоб ці сиротинці і драми з них, численні, які ми дізнаємося з медіа також, не були присутні.
І в цьому курсі ми думаємо про різні контексти. Я підписався під ратифікацію Гаазької конвенції, так званої про міжнародне усиновлення. Я не бачу, що в цьому поганого. Я не прихильник російського так званого закону падліцов, який забороняє іноземцям усиновлювати дітей, американцям. Я вважаю, що українська дитина має отримати сім'ю. А якщо це не в Україні, мені сумно. Але, знову ж таки, дитина потребує на сім'ю, щоб мати майбутнє. І я вважаю, що кожна дитина має мати це майбутнє. Тому я підтримую усиновлення, те, щоб діти мали сім'ю. Ну, але все-таки, дивіться, звичайно, сім'я – це добре, а в Україні, ну, завжди всі ці питання, так, от, ми підтримуємо сімейні цінності, будемо це, вони завжди викликають багато ще підпитань і багато різних проблем. І от, наприклад, проблема закон Подлецов не з'явився на порожньому місці. Він з'явився після того, як було декілька резонансних підряд ситуацій, коли було погане ставлення в американських родинах до дітей, так, коли дітей залишали в розжарених машинах, там на парковках і так далі, і так далі. Це з цього сформували якусь таку пропагандистську картину некрасиву, що всі американці погано ставляться до дітей. І, відповідно, прийняли закон на піку антиамериканських настроїв і такого великого протистояння. Ну, такого піку не було. Насправді тільки які бачили. В нас є інструменти. Я до того, що тоді, я пам'ятаю, російські ЗМІ робили масу запитів там в різні російські інституції, які стежать за долею, подальшою долею цих дітей. А в нас є інструменти стежити за подальшою долею тих дітей. Якраз оце, що ви назвали, є чудовою теж ідеєю для нашої роботи, щоб ми могли давати не тільки цим сиротам сім'ю, а ще й могти сприяти українським дітям, щоб вони отримали, знову ж таки, захищене і щасливе майбутнє. І відслідковували, чи всі зобов'язання виконуються стороною, яка взяла українську дитину. Це дискусію треба мати. Але забирати через це, як Росія, можливість наших дітей мати сім'ю, є максимально неправильним. Я хочу, щоб більшість з тих кейсів, які російські медіа остражовували, вони мали насправді під собою трошки менше, ніж нічого. Не всі були жахливі кейси, але ті кейси, просто я бачив цей момент медіа, знамениті аналізували ці кейси, і я розумію, що російська сторона, вона мстила за список Магнітського, так званий, тим, що забирала у дітей, особливо дітей з інвалідністю, можливість мати сім'ю. А це жорстоко поза всілякими межами. Можливість реабілітації, в тому числі все те, чого жодна з пострадянських країн не може давати. Вона потребує любов дитина. І якщо сім'я готова їй дати це, і забирати в неї дитини цю змогу є максимально правильним. Я, на жаль, не знайомий станом справ в сиротинцях Росії, але я чомусь впевнений, що там не набагато краще. Не набагато краще, ніж в найгіршій І через це залишати їх просто без сім'ї є для мене. Раз ви вже самі заговорили про приклад Російської Федерації, я знаю, що ви точно знаєте, останнім часом, відколи ви заявили про створення цього міжфракційного об'єднання, було дуже багато критики. Вся вона зводилася до того, що це перехоплення російського такого політичного порядку денного, консервативного. І різні такі епітети вам ви чули на свою адресу, там як скрепи і так далі. І ось навіть народний депутат, колишній народний депутат Борислав Береза написав про форум в Давосі таке: «Вишенкой на торте стало общение нардепа от «Слуги народа» Святослава Юраш с бывшим премьером Великобритании Давидом Кэмероном». Юраш, который с другими слугами пришел на стратегическую сессию с экс-премьером, начал доказывать Кэмерону, что он больше консерватор, чем Кэмерон. І далі у відповідь начебто Кемерон сказав про те, що він теж за сімейні цінності. Якщо геї та лесбіянки хочуть організувати сім'ю, то він за те, щоб не була така особа. Ця історія брехня. Давайте так почнемо з того. Ви за те, щоб геї і лесбіянки могли отримати можливість? Я вважаю, що дитина має мати фемінний і маскулінний. Через це я вважаю, що сім'я як така – це чоловік та жінка. Це не тільки моя думка, це Конституція України. Пан Береза розказує брехню. Я задав питання Кемерону дуже просте. Як консерватор, питаю консерватора, яку пораду можете дати. Він сказав багато чого, і серед цього сказав теж про те, як він легалізував гей-шлюби. Знову ж таки, якщо говорити про Кемерона, то його коаліція з лібералами це вимагала, і, відповідно, він зробив свої зобов'язання. На що є політичне право? Але через різноманітні інші вибори, які він зробив, знову ж таки,
Лідерство Національної партії він втратив. Це, перш за все, про референдум по Брекситу, в якому він зайняв одну позицію, а народ Британії вирішив по-іншому. А якщо говорити просто про розповіді пана Берези, ну, розумієте, взагалі, я ось теж це бачив. Дуже багато колишніх депутатів, вони шукають зараз можливості показати, що вони були найкращі. Що, от, розумієте, от вони були справді тими ефективними, тими чудовими, успішними, трансформативними представниками суспільства. Ну, чомусь народ України так не вирішив. Чомусь не дав пану Березі також можливість далі бути в парламенті. Чомусь він дав повністю новим іншим. І підтримка того парламенту, який був, була драматично низька. І пан Береза брався на цей раз на окрузі, і округ його теж не вибрав. Пан Береза має повне право на позицію, на сьогодні повне слово, але ще раз, ця історія, ну, ні з якої сторони не є правдою, бо пан Береза завжди спрощує. І вся ця риторика про Росію, вона має саме це на меті – спростити. Я почав якраз цю нашу бесіду з того, що західний консерватизм є тим, що мені показав якраз артикульованість, аргументованість і повногранність консервативної позиції. Що насправді вона має в собі довгу, яскраву західну традицію, перш за все. І я вас обов'язково про сучасних консерваторів запитаю, які переживають, звичайно, безумовно, певний ренесанс зараз в Європі і не тільки в ній. А перш ніж ми почнемо говорити про це, у вас не можна запитати про Давос. Давайте послухаємо, як ви коментували в Давосі, власне, чиїм коштом депутати «Слуги народу» і ви, зокрема, туди їздили. З радістю. Я знаю точно, що це не державного бюджету поїздка. Тобто ви не знаєте, яка сторона сплачувала ваші... Люди чудові, які організовують оцей Ukrainian House, оці Round Tables, допомагають тут бути присутнім численним українським представникам влади. Ну, словом, всі приблизно те саме відповідали, але всім було дуже незручно. В чому проблема сказати, що ми приїхали коштом Віктора Пінчука і його стенду? Так не є. Перше, це не є максимально незручно. Я, бачите, завжди радо спілкуюся з Радіо Свобода і пані Лазур. Ще раз, там є довгий список організаторів, спонсорів, то Ukraine House і програм, що нашої, що Кабмінівської, що інших гілок влади і громадянського суспільства там. Це і структура пана Сороса, фонд відродження, це і фонди діаспори, знову ж таки, ви маєте на увазі той пул інвесторів, який формує український дім в Давосі. Який хоче, щоб український дім в Давосі не був наодинці, а мав також і українських представників і влади, і громадянського середовища, і бізнесу, і так далі, який мав там можливість взаємодіяти зі світом і показувати йому, що Україна і чимось чудовим, перспективним і повним можливостей. Тому я дякую їм також, що вони мене послали, дали можливість поїхати туди і поспілкуватися. Про всі питання там юридичного формату, які там спекулювали з всіма сторонами, ми з юристами говоримо, все нормально, відрядження сформоване, на базі чого мене і медіа численні рази нагадало мені, що я в цьому Давосі є. Ну і знову ж таки, як будь-який депутат, підеш на відрядження, отримуєш відрядження і відправляєшся знову ж таки. Це не за державні кошти, але просто саме право на поїздку в тебе віддається через відрядження. Ну, свого часу проти колишнього спікера Парубія було порушене провадження НАЗК, що він там з'їздив на запрошення на якийсь форум, а паралельно поплавав в басейні, і він мав чималі неприємності. Ну, я розумію, що це відрядження... Пробачте. Ну, просто ніхто вас не сфотографував там в рушнику, можливо. Але холодно. Так. Але в будь-якому випадку... Окей, там інші ваші колеги з вашої фракції, вони дуже розпливчато, і їм було прямо жахливо незручно чомусь відповідати на це питання. Хоча щороку і в попередніх скликаннях депутати також їздили тим самим літаком, так само коштом фонду чи пулу інвесторів там і так далі. Це повторюється з року в рік, відколи Віктор Пінчук організував український сніданок в Давосі і взагалі відкрив цю тему для України. Тут нічого поганого немає. Український дім відкрився не так давно, і там пул, я вже казав, з діаспори і всього іншого. Я про колег, їхні медійні завжди дуже просто кажу. Ми з вами спілкуємося з часів ранніх кампаній Зеленського. І я на ефіри ходжу часто, з медіа постійно взаємодію, і вже якось звик до всіх там до маярника медійних так званих скандалів і так далі. Тому і немає проблем спілкування чи з вами, чи з пані Лазур на всі теми світу. А, на жаль, не всі мої колеги, не всі мої колеги до цієї медійної постійної
уваги, звикли, і їм це звично. І тому вони в більш некомфортному стані. Але, ще раз, не всім нам бігати по медіа, розумієте, комусь треба ще і працювати. Як своїм колегам, які, знову ж таки, мають менше робота медіа. політика, вона передбачає... І медіа-активність, але не весь час. Є ще комітети, є ще виборці, є ще численні інші зав'язки, які у вас як політика є. І тому не тільки одні медіа мають абсолютну монополію на час політиків, і може це і добре. Якщо треба щось медіа цьому сказати, що ми і робимо, окрім того, що ми не говоримо з медіа. Але в мене питання до вас. От, гаразд. Інші ваші колеги, які червоніли у відповідь на питання, чиїм коштом ви туди їдете, приїхавши коштом Віктора Пінчука, чи того пулу інвесторів, яких він організував, ні для кого не секрет, що він організовує цей захід щороку і відкрив для української політики, власної політики, але ж ніяк там Давос. Цього були. Але у мене питання до вас, як до ініціатора створення МФО, гідність, цінності родина. Справа в тім, що Джордж Сорос, фінансист, філантроп, та людина, яка пропагує зовсім інші цінності, можна сказати, навіть протилежні тому, про що ви кажете. І він в своїй останній колонці, яку люб'язно друкував журнал «Нове время», яка називається «Прощавай, нормальний світе», яке майбутнє нас чекає, прямо каже про те, що називає весь цей консервативний порядок денний і ренесанс тих політичних сил, які називають там правими, праворадикальними, консервативними і так далі, в усіх країнах він вважає це серйозною проблемою. А там націоналізм, він взагалі каже, що це там один з найбільших викликів, так? І створює навіть мережу ліберальної, так би мовити, такої освіти для студентів в сфері гуманітарних наук, і вкладає в це $1 мільярд для того, щоб пропагувати зовсім інші. Тут ви, значить, за сім'ю, гідність, цінності проти всіх цих речей. А тут ви коштом Сороса їздите в Давос. От як тут... Тут там значить, що мене Пінчук фінансує. Ти кажете, де ви більш щирий? А я вже нагадую, що діаспора фінансувала цю Ukraine House і ці події всі. Нагадую, що українські фонди також нагадували. Ні, там фонди є численні, які якраз теж сприяють із діаспори їм і створюють їх. Справді, ще раз, глобально пан Сорос має право на думку. Вона підсилена всіма його численними статками, і він її експресує. І я радий, що на ринку ідей будуть люди, які підтримані його точкою зору, його ресурсами, і будуть зі мною сперечатися. Просто мене від того, що пан Сорос має позицію, не відкидає мене це від моєї думки. Я вважаю, що якраз те, що український народ, насправді, численних представників, якого я почув в підтримку після свого анонсу, тому що там критика шквальна, це одна сторона питання, а інша – це вся підтримка, яку я справді отримав. Від сімейних організацій, від релігійних структур, від просто громадян, насправді. Я отримав численні листи, і особисто, і я тільки що був в комітетах, де саме пошту переглядав, і численні листи підтримки прийшли. І тому я розумію, що насправді, якщо ми говоримо про український народ, йому цей порядок денний близький. Я думаю, що не тільки українському народу такий порядок денний близький, а італійському, французькому, багатьом іншим. Цей порядок денний американському. Взагалі по всьому світі є звична дискусія між консервативними і ліберальними силами. А зараз це ціла війна ідеологічна в усьому світі. Війна, на щастя, немає ніякої війни. Є дискусія демократична між одною і іншою стороною. І я сподіваюся, що в нас в цій країні з часом так і буде. Буде одна структурна сторона, інша структурна сторона. І ми зможемо дискутувати між собою, знаходити якийсь вихід з ситуації. Не форсувати, не звинувачувати, не битися, а саме дискутувати про те, який компроміс, яке розуміння знайти між нами. Я сподіваюся, це буде результатом цих всіх процесів. От ви знаєте, ваша позиція така... Конструктивний консерватизм. Конструктивна, як ви кажете. Вона дуже нагадує те, що лідер вашої партії, я маю на увазі не Зеленський, звичайно, а нинішній лідер вашої партії назвав на зміну лібертаріанству, за визначенням Корнієнка, прийшла суміш лібералізму, консерватизму і соціалізму. А тут я можу пояснити. Те, що він назвав людиноцентризмом. Перше, гуманізм або людиноцентризм – це завжди є основа кожної партії, яка поважає громадянина. Кожної партії, кожної релігії. Релігія сама собою хоче, щоб якісь люди в ній приймали участь, тому гуманізм для нас є центральним. Дивіться, навіть ті, які між собою борються, так би мовити. Борються, так. На щастя, через можливість 21 століття мати діалог, а не тільки битися,
де ми маємо численні інструменти взаємодії, а не тільки протистояння фізично. Дивіться, партія «Слуга народу» – національна партія. Національна партія по американському принципу, наприклад, в американці є демократи, яких є Blue Dog Democrats, це консервативні демократи. І там є так званий The Squad. Це є там Олександр Ocasio-Cortez, Ільхан Омар і так далі, які називаються демократичні соціалісти. І, відповідно, вони все одно одна партія. «Слуга народу» – це партія національна, яка, як бачили ви карту, об'єднує всю країну, в якій є різноманітні люди з різними часто поглядами. Попри це, ми маємо, знову ж таки, ця різноманіття, ми маємо діалог всередині партії, всередині фракції. Ми говоримо про різноманітні питання, різні проблеми, і це є ознака здорового організму, що ми радо спілкуємося, шукаємо розуміння, а потім, як ми бачимо в залі, в абсолютній більшості випадків голосуємо разом. І я сподіваюся, що це продовжиться під керівництвом пана Корнієнка. Тобто ви себе асоціюєте, там, грубо кажучи, не з чайною партією, так, республіканської партії, а з все-таки найбільш консервативним крилом демократичної партії Сполучених Штатів. Дивіться, перше, ми не укладаємо в цьому сенсі якихось таких альянсів з американськими партіями. Ні, ви ж повинні мати якісь ідеологічні орієнтири. Звичайно, я консерватор, я вам це в частині язика кажу. Чи це пишується в республіканську сторону, чи в Blue Dog Democrats, це вже інша дискусія. Тут є себе навіть в Європі є абсолютно різні консерватори. Абсолютно правильно. Є там ми конструктивні консерватори. А є Марін Ле Пен, є Матео Сальвіні, там, а є Віктор Орбан, ну і так далі. Ми конструктивні консерватори. І конструктивність наша в роботі буде видна. І саме деталі будуть в роботі проявлятися. Зараз треба просто розуміти, що в ім'я сім'ї об'єднався весь парламент. І я дуже цьому факту радий. Для мене, якщо говорити детальніше, то треба просто розуміти, що загалом шукати одразу ж ту ідеальну варіацію нас, яка там є, не варто. Ми українська варіація всього того, що там йде. І українська варіація матиме свої особливості. Але ми, принципам гуманізму, поки назвали, і конструктивності, ми будемо віддані. І шукатимемо саме можливість діалогу і спільної роботи з різними сторонами, з різними питаннями. І не будемо битися, чи кидатися, чи займатися неадекватними речами. Тому для нас конструктивність – усе. Така все-таки позиція Сороса, вона вам близька, чи ви проти неї? Дивіться, Джордж Сорос для України багато в чому створив інфраструктуру громадського середовища, яка допомогла нам потім мати і оранжеву революцію, і на Майдані революцію, потім в 2016 році. Попри те, пан Сорос по світу різноманітні підтримував питання і різноманітні близькі йому філософського causes, причини різноманітні. Це його право, ще раз. Чи я погоджуюсь з всіма? Ні, далеко ні. Але чи я розумію, який вклад в українську демократію був? Так. І що тут сказати? Пана Сороса є право, тому що він має весь цей свій голос, підсилений всіма ресурсами, і на здоров'я. Позиція там Джорджа Сороса, я не знаю, в 90-х стосовно країн пострадянського простору, вона була, він підтримував одні ідеї. Зараз він підтримує цілком конкретні якісь речі, так? Які пов'язані з політикою там ЛГБТ+. Дивіться, про громади інтеграційних орієнтацій. Дуже просто ми завжди відповідаємо на це питання. Цим питанням займаємося не ми. Наше МФО має в своєму фокусі сім'ю. Якщо ми говоримо про громади інтеграційних орієнтацій, то ними займатимуться інші депутати і міжфракційні об'єднання. То буде міжфракційне об'єднання ЛГБТ+. Це не мене треба питати, це треба питати тих, хто займатиметься ним. Ми займаємося сім'єю. І це наша центральна постулата, мета і ціль. Оцим ми будемо в парламенті показувати конкретну роботу. А як ви взагалі дійшли до цієї ідеї? З чого це виникло? Дивіться, я консерватором став непростим шляхом. Тобто я народився у Львові. Львів – місто консервативне. Але я через підлітковий вік, в якому я знаходився, повстав проти всього того, що мене оточувало. Я знайшов, всі ці постмодерні релативістські міфи і ілюзії, які безсумнівно веселі для особливо людини, яка хоче піддавати питанню все, бо вона починає своє життя. Щоправда, з часів саме Майдану я змушений був переобдумати оцей тріумфалізм історичний, цей підхід, що історія завершилась, є лише одна варіація прогресу, а всі інші можуть йти до чорта. Я почав розуміти комплексність трошки більше нашого світу навколишнього. Потім війна, потім всі громадські перипетії в Києві. І в цьому всьому я зміг окреслити свої пріоритети, створити сім'ю, тепер уже в мене є син. І насправді через це все зрозуміти, що
Якщо ми говоримо про об'єктивні фактори і про суб'єктивні фактори, то ці вічні цінності, які передають нам з діда-прадіда і які нагадують кожного разу на свята, мають сенс, тому що вони дають структури нашому життю. Разом з тим я почав дивитися не тільки на цих ліберальних грандів, які дуже багато механіків з іншої сторони споживають. Я почав дивитися на консервативних мислителів, філософів сучасності і розуміти, що в них є дуже немало аргументацій, фактів і резону. І чим більше я став відкритим до їхнього підходу і до їхніх аргументів, більше я розумів, що я обрав в підлітковому повстанні брехню. Просто я зміг з неї вирости, і насправді, роз'яснюючи своїм колегам і одноліткам багато цих фактів, я чув від них насправді розуміння тої самої пустоти, яку дають ці всі брехливі концепти. І через це, відповідно, я став консерватором в політичному і особистому сенсі. І спілкуючись саме з українським народом, я дуже багато тих самих ноток, яких бачив артикульованими західними мислителями, бачив саме там. І я розумів, що ця українська консервативна лінія, вона там не даремно. Тому що те нас єднає з цією історією українськості, те, що ми цінуємо, то фундаментальне, що є, а саме сім'ю. Так, ну давайте конкретніше, тому що це дуже загально. Пробачте, Від яких філософів ви відмовилися, на користь яких? Кого ви зараз вважаєте? От хто сформував ваш нинішній ідеологічний фундамент? Давайте говорити про те, що зараз резонує, насправді, хто ще продукує. Насправді, якщо говорити про людей, як, наприклад, Джордан Пітерсон, Це психолог. Це психолог, це соціолог, насправді. Соціолог, він психотерапевт і психолог. Психіатр, давайте, якщо точніше, він психіатр. Він займався різними ітераціями цієї життєвої професії. Він написав чудову книжку «12 правил життя» так давно, але разом з тим він давав довгий час лекції, насправді, пояснюючи саме те, наскільки оці фундаментальні джерела наших знань, наших предків не можна викидати, і наскільки багато в них розуму, мудрості, і наскільки багато в них можна почерпнути. Його підхід до пізнання насправді був дуже корисний саме для артикуляції численних фактів, які зараз я безсумнівно підтримую і вірю. Далі є такий американський сучасний, він пише книжки дуже пристрасно, але він ще зносить активний політичний коментатор, це пан Бен Шапіро. Він з молодих консерваторів, він колумніст 17 років, і, відповідно, він постійно коментує американську реальність і, насправді, вельми з цікавої точки зору. І його коментарі і суперечки з оцими постмодерністами, які певні, що завершились, були дуже корисними, щоб побачити, наскільки ті погляди, які я раніше мав, наскільки вони неправильні, насправді. От, якщо ви такі приклади розумієте, там ще така прекрасна леді, це... ім'я не пригадаю, пробачте, називається Factual Feminist. Вона, феміністка фактів називається. Вона дуже багато бере сучасних міфів, західних, мемів західних, розумієте, там про, наприклад, провалля в зарплату чоловіками і показує, як в деталях ці всі історії завжди розваляться на куски. Коли ти просто агрегуєш зарплати чоловіків і жінок ставлю для одного, звичайно, а коли дивишся на деталі, і дивишся на те, наскільки там не враховується там occupational differences, тобто різниці в професіях, різниці в робочому дні і так далі, наскільки ці речі насправді не підтверджуються. Я насправді зрозумів з цього всього аналізу ситуації. Є такий чудовий Томас Соул називається. Цей афроамериканський інтелектуал, який теж пише книжки, чи не по одній в рік, йому років 80 зараз, але він далі пише, працює на Hoover Institute. Він дуже цікаво збирає знаменітні меми ліберального типу і показує, наскільки під ними немає ґрунту, фундаменту і фактів насправді. І його аналіз ситуації насправді дійсно відкрив мені дуже багато речей. Крістіна Хофф-Сомерс, фемініст. Так. Крістіна Хофф-Сомерс. Професор Саммерс. Ось. Так. Я розумію, про що ви говорите. А від чого ви відмовились, якщо так? Тобто я розумію, що це сучасний абсолютно дискурс, який аналізує буквально сучасні абсолютно нинішні теми, які зараз стали лініями ідеологічного розламу в Сполучених Штатах, взагалі в усьому цивілізованому світі. Але від чого ви відмовилися на користь від цього? Дивіться, мій шлях філософський... Тобто ви читали Славоя Жижика, а потім перейшли на... Ні, Жижика не читав. Я читав, коли був молодий, Ніцше дуже не мав. Ніцше дуже корисний був для мене саме для Ніцше це правий, так би мовити, це ж не... зовсім, ні. Ніцше часто через те, що він... Це те саме, по суті? Ні, Ніцше зовсім інше. Він насправді бере і розбирає всі базові концепти. Він ставить питання все навколо і всіх навколо, особливо питання там фундаментальних цінностей і так далі. Він дає інструментарій
насправді це робити. Це мені допомагало коли в молодості для того, щоб збирати консерватизм навколо себе, але це допомагає мені зараз, щоб збирати оці постмодерні міфи, які я бачу навколо. Інше було насправді тим дійсно кроком, який поміняв усе для того, щоб я окреслив свою цю постмодерну молодість. І тому я йому завдячую дуже багато чим в цьому контексті. Але насправді я, полишивши те все, я щось повільніше, тому що ці сучасні методи, які я назвав, вони просто своєю критикою того навколишнього середовища, яке продають як безальтернативне і єдино правдиве, вони насправді показують і пояснюють щось набагато цікавіше і глибше всіх нас. А саме те, що ми не просто тут з'явилися і існуємо для своїх побажань і своїх дурниць і дрібниць. Ми існуємо як продовження довшої, давнішої, глобальнішої, вічнішої людської історії, в якій дуже багато вже прикладів і помилок було перед нами, і нам треба з них вчитися, а не просто робити свої раз за разом, пояснюючи таку незламний цикл людства, який не може завжди зрозуміти довгу історію перед собою. Все-таки, тобто я вам на початку ставила питання про те, чи є це спробою застрибнути в цей антиглобалістський потяг, який набирає швидкості з боку України, куди вже застрибнула давним-давно Російська Федерація, знайшла собі там місце в цьому порядку денному. Підхід. Абсолютно не це антиглобалістський. Я щиро вірю в величезний позитив нашого глобалізованого світу і нашої єдності зараз. Те, що ми маємо можливість говорить з абсолютним страхом про віруси з Китаю, що має можливість користуватися сучасними технологіями, які для нас виходять продуктом з кожного континенту світу, які там поєднують продукти і дизайнуються в Каліфорнії, і виробляються в Китаї, використовуючи інгредієнти, які видобуваються в шахтах в Конго. Я думаю, що ніхто і я тому в глобальному контексті ніякось не проти глобалістського. Проти глобального контексту в цьому ніхто не виступає. Я проти ліберального тріумфалізму, того, що є лише одна ідея прогресу, і в цій ідеї прогресу ми всі маємо бути покірні. Ми маємо Японію, яка дуже багато з тих ліберальних максим, які часто говорять, люди, як пан Сорос, не прийняла. Бо це для Японії є далеко вперед в сенсі прогресу, в сенсі соціальних реалій, дискусій і так далі. Якщо ми говоримо далі, в світі є інші приклади. Розумієте, нам кажуть про Європу постійно. Європа вимагає того, всього іншого. Ні. Європа вимагає rule of law, себто суддів, які працюють незалежно. Вона вимагає без корупцію. Європа вимагає численних тих базових реалій, які вимагає український народ кожного разу. Чи Європа вимагає всього того списку, який цей ліберальний тріумфалізм в собі хоче враховувати? Ні. Європа вимагає, знову ж таки, того базового, що народ український кожного разу хоче. В Європі є знаманіття, дуже велике знаманіття. В Європі є Польща, і Мальта. В Європі є всі варіації всіх типів, всі підходи до суспільства. Тому Європа об'єднана своїм знаманіттям, а не об'єднана своєю монолітністю. Ну, я думаю, що в такому сенсі Європа мало що вимагають ті інституції, які надають фінансування певних програм в Україні. Але от читала критику вашого об'єднання від однієї ЛГБТ-активістки, яка сказала, що я поки що не стурбована цим, поки це МФО не висунуло ідею про заборону, не зареєструвало законопроект про заборону абортів. Буде законопроект про заборону абортів? Ось тут у мене стоїть ручки. Це ручки дитини, якій 8 тижнів, 10 тижнів, десь так, 8-10 тижнів. Чи я вважаю, що права народжених треба обговорювати в Україні серйозніше? Так. Я вважаю, що права народжених заслуговують обговорення. Чи я вважаю, що до легального ліміту, який на 22 тижні, дитина не має мати ніяких прав? Ні. 12 тижнів? 22. 12 Ні, там дві межі, там одна без жодних обмежень і інша з певними обмеженнями, в яких одне з обмежень можна інтерпретувати по-різному. І тому де-факто 22 тижні. Але якщо говорити серйозно на цю тему, то треба розуміти, що права народжених мають мати увагу і мають мати діалог по себе. Чи я думаю, що треба стрибати до заборони одразу? Ні. Я не вважаю, що треба робити оцей крок, який зразу ж понесе з собою нерозуміння суспільства, що сталося. Я розумію, що радянська система, яка була, по суті, дуже простою, населення забагато ми аборти дозволяємо, населення замало аборти забороняємо, неможливо. В нашому демократичному суспільстві треба діалог, пояснення і розуміння суспільства. І тому, відповідно, в цьому контексті також буде діалог, пояснення і розуміння суспільства. Тобто ви вважаєте, що все-таки люди роблять аборти від якогось нерозуміння, що це... Ні. Я вважаю, що суспільство в Україні через реалії, які в нас залишились з Радянського Союзу, а також
через бажання забути про те, що ми всі були колись зиготою, а зараз стали собою. Ми всі були на різних стадіях життя, і кожна з цих стадій життя має в собі цінність. Хочемо забувати про численні, там підрахунки дуже різні, але всі вони страшні, вбитих ненароджених дітей. Я вважаю, що це питання, яке треба говорити про це серйозніше. Ну, гаразд, а як говорити про це серйозніше, якщо в країні є, ну, як правило, традиційна причина або економічна аборту, або там відмова чоловіка створювати з цією жінкою родину. Безсумнівно, саме це дві ключові проблеми. В різниці в демографічній, коли 10 мільйонів розрив між чоловіками і жінками, в принципі, ну, прорахувати кількість абортів навіть на саме через це, перше, що певно побачите в цьому контексті, це буде те, як ми будемо вчитися в різних країн світу, які карають на серйозність чоловіків, які полишають своїх дітей і вирішують зникати з своїх сімей. Це по-перше. А по-друге, щоб створити інфраструктуру, якою ті діти, я тому назвав про сиротинців і сиріт взагалі в Україні, щоб ці діти мали можливість мати своє майбутнє в будь-якому випадку і мати сім'ї, які будуть їх любити в будь-якому випадку. Але всі ми, попри всі незлагоди життя, ми розуміємо, що ми маємо базову радість і базове щастя, яким саме життя є. Тому? Ну, гаразд. Тут ви кажете про от всі ці речі. Іншою рукою партія «Слуга народу» і уряд ініціюють законопроект, трудове законодавство, яке дозволить звільняти вагітних, яке дозволить звільняти будь-якого найманого працівника. З усіх тих причин, з яких раніше звільнити його було практично неможливо. Розумієте, це якийсь такий от дивний шпагат. Дивіться. Дуже часто люди беруть наші закони на ранніх стадіях, і вони судять по них всі їхні мінуси ранніх стадій, судять по все і вся. Прем'єр Гончарук прямо сказав, що в нас в країні легше розлучитися, ніж звільнити найманого працівника. Правильно, але чи ці причини, які ви назвали, будуть там, чи вони переформульовані, чи вони будуть змінені, чи вони скасовані, це гарне питання. Але це ідеологія, він її чітко окреслив. Ні, дивіться, ідеологія, тут немає ідеології. Тут є просто реальність нашої країни, в якій численні корупціонери не народжують надто часто. Вони просто беруть собі декрет і перечекають той реформістський уряд, і потім, коли він піде, закінчується, вишлють його, тоді він знову поновиться на посаді. Проблема далеко не в історії з декретом. Проблема надто часто в історії з людьми, які користуються надто часто в державних посадах своїми оцими уявними причинами, щоб ніколи їх не втрачати. І в цьому контексті пан Гончарук має рацію. Але цей трудовий кодекс не ідеальний, і я отримав звернення від членів своїх друзів з кола людей, які працюють в вільних поспілках України. Це не горизвісні ФСПУ, а це якраз поспілки, які сформовані людьми вже на волонтерських засадах, і там вже якась реальна робота ведеться, щоб підтримувати один одного, щоб там різні елементи цього всього покращувати. Я говоритиму своїм колегам, бо я не експерт в цьому питанні, і казати мені, що мені розповідали, і як можливо це все покращувати. Ось. Так, а все-таки ви будете за це голосувати чи ні? Ще раз, я не думаю, що... За таку норму, якщо вона буде про те, що вагітних жінок або жінок, які перебувають в декреті, можна звільняти. Ви будете за це голосувати чи ні? Дивіться, давайте ми поговоримо про це повногранно із експертами, з лучними людьми. Я не вважаю, що це нормально звільняти жінок, які вагітні, і жінок, які в декреті. Але позиція фракції така. Ми поговорили з інвесторами. Інвестори кажуть... Ні. Інвестори, по-перше, ні інвестори, ні фракції не мають позиції «давайте так або ніяк». У нас в фракції завжди обговорення. Оці всі знаменітні крила партії, про які казали члені рази, вони обговорюють постійно між собою. Вони познають аргументи, їм дають контраргументи. Деколи емоційно. Крила – це ті 15 груп? Ні, це ще крила, це оце, що сказав пан Корнієнко. Ліберали, консерватори і так далі. І між ними є діалог постійний. Я маю прекрасний діалог зі своїми абсолютними опонентами питань ідеології. Але попри це ми існуємо як національна партія по всій Україні в різних іпостасях. І я розумію, щоб наша країна була представлена, що в парламенті, що партія народу, всі ці крила потребуються. І я радий, що вони там, і знову ж можемо з ними прямо зразу планувати і говорити. Ви знаєте, от я вас весь цей час слухаю і розумію, що і така політика, от тут ми, значить, виступаємо за сімейні цінності, тут ми проти основи курсу сім'ї на рівні там уряду, так? Ви ні, але я про вашу політичну силу. Це дуже схоже на позицію, знаєте, навіть дуже яскраво проявилася в позиції Володимира Зеленського, який примудрився з роковин Голокосту опинитися просто
просто в якомусь жахливому геополітичному шпагаті, коли він з одного боку поїхав на головний світовий захід з Голокосту і не пішов на сам форум, на який були запрошені світові лідери, начебто елегантно віддавши свої запрошення жертвам Голокосту, хоча насправді це був захід для світових лідерів, так, які там були. Оскільки, якби він туди пішов, він був статистом для Володимира Путіна, який був там мегазіркою, так, виступав, якому всі дякували за те, що Червона армія звільнила жертв Голокосту. Тут же він їде на антифорум Голокосту до Польщі, де каже про те, що, значить, винні в Голокості дві імперії, Радянський Союз і нацистська Німеччина. От розумієте, це як в словах класика, відомого нам з вами і всім, я думаю, глядачам, чи можна бути там представником людожером і представником секс-меншин? Ісключено. Тут швидше фантазія стане шпагат, ніж реальність. В реальності все абсолютно когерентно. От те, що є тепер таке МФО, і стільки в ньому людей є, це можливість переговорити по всі ці питання, які ви згадали, впевненіше. І мати розуміння, що в цій дискусії за тобою численні колеги, які теж підтримують тебе у цьому обговоренні. Це перше. Друге, по з Ізраїлем, треба розуміти, що окрім спекуляцій, пристрасних спекуляцій в медіа, реальності ми не бачили нічого від офіційного. Чому? Є офіційна заява Яд Вашем, які були, м'яко кажучи, дуже здивовані позиції Володимира Зеленського. Чи влади Ізраїлю? Чи пан Нетаньяху прем'єра? Було б дуже дивно, якби пан Нетаньяху висварив Володимира Зеленського за відсутність на заході Яд Вашем. Не мав проблем з тим, щоб конкретно і чітко окреслити свою позицію до інших лідерів світових, які вели себе недостойно чи не ідеально щодо роковин Холокосту. Якщо говорити про позицію в Польщі, то знову ж таки є повне розуміння, що саме змова в пакті Молотова-Ріббентропа зробила можливим першочергові перемоги Гітлера і дала можливість мати весь той ресурс, щоб вбивати абсолютно в жахливих кількостях, неуявних кількостях єврейський народ. І саме тому позиції слова пана Зеленського абсолютно правильні в цьому сенсі, бо, пробачте мене, але саме те, що поділили і дали таку вільну фріхенд, вільну руку в Польщі, почало все те, що вбило європейське єврейство. Я розумію вашу позицію, я розумію, про що ви зараз кажете і так далі. Але це, розумієте, слабо корелюється з, власне, тим порядком денним, який лунав на форумі в Ізраїлі, в Єрусалимі, де казалося про те, що Червона армія звільнила Перший український фронт, я нагадаю. Це сказав Володимир Зеленський в Польщі. Якби він сказав це в Ізраїлі, це, звичайно, був би мужній вчинок. А так, це розтяжка, в якій він опинився. Ще раз, тут чомусь дуже багато сторін в Україні стараються завжди бачити якусь зраду, коли її немає. Коли є просто, знову ж таки, можливість, по-перше, бути з єврейським народом в Ізраїлі в момент роковин жахливої трагедії Шоа, Холокосту, і потім бути, знову ж таки, в Польщі, щоб згадати і далі про це поговорити, і причини цього поговорити з польським лідером. І тут немає ніяких розтяжок, тут є лише повногранне розуміння того, що ця трагедія, безумна трагедія, сталася через рішення тоталітарних режимів працювати разом. Тут нема жодної розтяжки, тут якраз є повне розуміння того, що джерело цього питання тоталітарні режими, які не мають вже більше ніколи бути. І ще раз, Червона армія, якщо ми говоримо про неї, мала в собі різноманітних людей. І, знову ж, не всі вони були... Український фронт складався не тільки з українців. Знаю. Не всі вони були Молотовим, який підписував з Ріббентропом цей пакт. Не всі вони були Сталіним, який давав можливість це підписувати і виконувати потім домовленість так званої дружби з нацистською Німеччиною, подавати їй всі ті ресурси, які могли завоювати Францію і Європу. Тому... Дуже складно, давайте будемо відвертим, будучи євреєм, не поїхати на головний захід з Голокосту, який відбувався в Ізраїлі. Це було б нелогічно, абсурдно, і викликало б дуже багато питань. З іншого боку, поїхати в Польщу на захід, який, по суті, був альтернативним. Так? Тому що Анджей Дуда не поїхав на захід в Ізраїль, оскільки він був там, виглядав би як хлопчик для биття, і вдома, в Польщі, його виборець за це не погладив би по голівці. Так? Це було б сприйнято досить критично, навіть якби не публічно. Так? Є також позиція Балтійських держав, які також вирішили долучитися до цієї історії. А президент Зеленський, він
вирішив і там, так би мовити, відзначитися, що закінчилося недовірою і з того боку, і з того боку. Дивіться. Хіба не краще визначитися з позицією і йти з нею до кінця? Дивіться, тому що я комунікую регулярно із польською стороною, і стороною ізраїльською. Давайте я отримую від них повногранну картину, саме від офіційних Єрусалима та Варшави, і тоді ми можемо говорити про це. Бо зараз, ще раз, чесно, наша медіа постійно, кожного дня шукає скандал там, де його немає. Ну, змоктує з пальця шапку, який шукає зайця, якого не існує. В реальності є, ще раз, те, що ми мали можливість долучитися до усіх заходів, які цю жахливу роковину згадують і про неї говорять, і дивляться на причини, які ніколи не мають повторитися вже в історії людства. І я радий, що Зеленський мав можливість бути долученим до подій в Ізраїлі і до подій в Польщі. В результаті Володимира Зеленського російські спікери називають вже там націоналістом, продовжувачем політики Порошенка. Давно це вже робили вони. Перші особи вже, тобто це стало переломним моментом. Ні, я пам'ятаю, що як були І вже навіть заговорили про те, що крихке взаєморозуміння, яке встановилося між владами двох країн, Росії і України, і та політика, на яку був націлений президент останнім часом щодо Росії, вона ніби як може зруйнуватися. Ну, дивіться, тут російські медіа часто артикулювали все, що хотіли, пристрасно. І помічник президента, і речник офіційний президента. Дивіться, давайте по діях ми це все подивимось. Тому що, ще раз, тут судили, я пам'ятаю дискусію про Нормандію, ми мали по Париж, точніше, і там цитували третю прибиральницю другої вежі Кремля, щоб сказати, що Росія має таку позицію чи позицію. Ще раз, давайте дочекаємося результатів цього всього процесу. Ми зараз маємо дуже багато кроків, які дають надію на те, що щось поміняється. Це і про відставку батька Новоросії Суркова, це і про ситуацію з обміном полонених, це і про ситуацію з зменшенням, а не закінченням обстрілів на Сході. Ці всі речі дають надію. Ну, ще раз, якщо говорити просто ситуацію на фронті, то вона не вирішилась навіть близько. Ми маємо мертвих людей постійно, і ми маємо вбитих наших солдатів. З моменту Нормандії і домовленостей ми маємо понад 30 загиблих. Знаю. І я поясню, що Нормандія – це ж не останній раунд Нормандії. Наш ще Берлін. І, зрозумійте, в моєму комітеті законних справ ми якраз постійно слухаємо МЗС і інших гравців, які приймають в цьому участь. І ми якраз від них чуємо про причини оптимізму та песимізму. Через це я не спішив би давати вирок чи давати абсолютно... Тут ми теж маємо такий самий шпагат. Ми на офіційному рівні кажемо, що ситуація покращилася і завдяки розведенню стрілянини немає. А в реальності в точках розведення ми маємо жертв, в тому Золотому 4, яке зараз стало хутором вольним. Ми маємо вже не одного загиблого. Ну і щоденні смерті і каліцтва на фронті, вони, якщо порівняти з ситуацією 19-18 року, коли теж були новорічно-різдвяні перемир'я, пасхальні перемир'я, там перемир'я до збору врожаю, так і так далі, вони, як правило, витримувалися. І на Новий рік жертв традиційно мало. Всі йдуть святкувати, і зима взагалі не сезон для війни, так? То ця зима, вона абсолютно кривава зима, вона за статистикою своєю нагадує вже ті періоди, коли, власне, до речі, і Петро Порошенко теж активно домовлявся з Російською Федерацією, там 16-й рік, 15-й рік. Дивіться, тут важливо ще раз те, що зараз у нас в країні багато сил ратують за різне. Там теж в Росії багато сил ратують за різне. Треба розуміти, що в Росії вирішує одна людина. І дискусія продовжується саме з цією людиною в Берліні в скорому часі. І буде можливість отримати реальний або результат, або розуміння того ж плану Б, про який і пан Єрмак, і пан Зеленський, і я артикулювали численні рази. Що в нашому контексті ми розуміємо, що коли ми говоримо про пана Путіна, то говорити про якісь гарантії дуже тяжко. Але є розуміння того, що український народ хоче миру, і ми дивимося на різноманітні площадки, де цей мир можна шукати. Ми почали, маємо певні результати, і причини для оптимізму разом з цим, це при полонених. Але чи кінець цього процесу близько, бачимо в Берліні.
Володимир Зеленський, який вперше, буквально позавчора висловився з приводу чергових, там 2 смерті було за одну добу, багато поранених. Завжди щоб з'ясувати кількість поранених, реально треба кількість смертей множити там на 5, так, це дуже багато. Він висловив жаль, співчуття там і так далі, навіть не назвавши імена тих людей, які загинули, і не сказавши, і він щоразу уникає будь-яких там закидів на адресу Росії. Він ніколи не казав про те, що Росія вбила чи Росія ворог. Він завжди там знаходить якісь евфемізми для того, щоб пояснити ситуацію на Сході. І ось і цього разу, маючи от таку ситуацію в післяноворічний період, нетрадиційно для попередніх там сезонів аналогічних, так, він навіть цього разу не сказав нічого там поганого про Росію, намагається утримуватися. Дивіться, от ця політика, що вона йому дає? Це неправда. Пан Зеленський регулярно і часто нагадує світу, Україні і всім оточуючим джерело всього цього поганого, що ми маємо. І війни, в принципі, це і Росія. І саме через це ми маємо переговори не з якимось там маріонетками, а з паном Путіним в Парижі. І маємо переговори теж з ним в Берліні. І через це, якщо ми говоримо про ці контексти і конкретні акценти, всі вони оставлені. Просто я розумію, що не вистачає багато кому з тих сил, що були при владі, щоб там ми кожну нашу недореформу чи неідеальність оправдовували Росії, як вони це робили. Ми не будемо спішити завжди закривати кожну дірку війною. Ми розуміємо, що відповідальність зараз на наших плечах, і ми будемо її брати, нести і змінювати країну, на що нас і обирали в цьому сенсі, а не просто оправдовуватися на кожному кроці. Якщо в Берліні підсумки переговорів будуть такими ж позитивними, як попередні переговори в Парижі, а результат на фронті ситуація буде такою ж гарячою, як зараз, що тоді? Тоді активується план Б, чи чекатимуть Зеленський і військове керівництво якихось іще там розвитку подій? Дивіться, ще раз, Берлін дуже має багато варіантів зараз на столі. І говорити про щось там точне, тобто це не математика, це переговори. Переговори, на жаль, не такі прості, щоб їх порахувати в цьому сенсі. Розумієте, з чим самим пан Путін приїде і до чого він сам буде готовий, дуже тяжко. Бо та сторона, по-моєму, гордиться тим, що вона не розказує нікому, які в неї карти є, і які карти будуть давати, і карти забирати зі столу. Через це, чесно кажу, але оце перезавантаження російське, яке відбулось, певне, так, таке декоративне, але все ж це ви сприймаєте як позитивний сигнал? Тяжко сказати в цьому сенсі, чесно, тому що якби люди сувалися або пересувалися, але там з цього не виникає якогось розуміння глобального перелому. Побачимо ще раз. Берлін все покаже. Для цього він і є. Щоб все напряму сказати нам і світу. Що ж, дякую вам. Святослав Юриш, депутат «Слуги народу», був гостем нашої програми. На цьому сьогодні ставимо крапку. Дякую, що були з нами і нас дивилися і слухали. Почуємося, побачимося рівно за тиждень.